Вчора ми з міністром внутрішніх справ відвідали Луцьк і хотів би поділитися враженнями про те, що побачили, що почули і які є проблеми, що люди просять, щоб уряд виконав. Несподівано поїхали в управління соціального захисту, буквально там за півгодини вони дізналися, що ми туди поїдемо, і там було безпосередньо можливість почути від кожної людини, які є питання по оформленню субсидій. Моє загальне враження. Звичайно, що проблеми є, але люди почали оформляти субсидії, і люди вже один одному оповідають про те, що прийшла платіжка на 1000 гривень, але заплатили тільки 200, тому що 800 гривень вже заплатила держава. І це, напевно, найкращий шлях до того, щоб стимулювати всіх людей оформлювати субсидії. Була іще одна історія. Я попросив міністра соціальної політики, щоб він безпосередньо втрутився і прийняв відповідне рішення. Не всі пішли оформлювати субсидії з квітня місяця. І жінка, яка вона дуже погано бачила, я подивився про те, що за неї там заповнювали саму декларацію і заяву. Вона невчасно оформила субсидії, тому їй треба було заплатити всі кошти по рахунку за житлово-комунальні послуги. А це дуже великі гроші для цієї людини. Думаю, що нам треба, Павло Валерійович, разом з вами прийняти наступне рішення. Давайте внесемо зміни до постанови і доручимо місцевим комісіям, органів місцевого самоврядування, в таких окремих випадках приймати рішення щодо компенсації найбільш малозабезпеченим громадянам сум коштів, які вони заплатили за житлово-комунальні послуги, навіть у тому випадку, якщо людина невчасно пішла і оформила цю субсидію. Це в тому числі і наша вина, що люди на першому етапі не повірили. Але те, як зараз відбувається система оформлення субсидій і як почали працювати служби, вселяє у мене впевненість, що ми на дуже правильному шляху. Значить, друге – це Геннадій Григорович, Павло Валерійович і міністр інфраструктури. Протягом серпня місяця ми з вами повторно розсилаємо через систему «Укрпошти» заяви на отримання субсидій, декларацію і відповідний роз'яснювальний лист від уряду країни. Як оформляється субсидія, що зроблено в цьому питанні і що зроблено взагалі по всім соціальним і економічним питанням. Для того, щоб люди ще раз отримали заяву, для того, щоб люди ще раз, ті, які не змогли звернутися, звернулися і держава надала допомогу малозабезпеченим громадянам країни.